В Україні 9 і на Інтері короткий підсумок головних новин ранку вівторка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. 7 разів бойовики обстріляли позиції ЗСУ на Донбасі попередньої доби. Втрат серед українських військових немає. Ворог бив з гранатометів, кулеметів, стрілецької зброї біля Кримського, Мар'їнки і Тарамчука. Поблизу Гнутового бойовики цілили з протитанкового гранатомета. За даними розвідки, одного окупанта знищено, 4 поранено. Генеральна асамблея ООН підтримала українську резолюцію щодо мілітаризації Росією Криму, Азовського та Чорного морів. Об'єднані нації висловлюють стурбованість, закликають Москву утриматися від перешкоджання судноплавству та засуджують військову присутність Російської Федерації на окупованих територіях. Україна тепер зможе використовувати цей документ у міжнародних судах, зокрема у трибуналі з морського права. Він допоможе боронити затриманих у Керченській протоці моряків та сприяти запровадженню нового пакету санкцій проти Москви. Є чіткий акт агресії Росії, яка просто зухвало захопила наші кораблі, поранила наших моряків і ще й тримає їх, намагаючись судити. Я думаю, що тепер буде важче і московському суду, тобто зараз буде цей тиск ще збільшуватися, щоб відпустили наших моряків і кораблі. В одному з приватних будинків Херсона напередодні стався вибух. Місцеві жителі кажуть, рвонуло так, що чули в усьому районі. Будівлю зруйновано вщент, дім поруч пошкоджено. Від вибуху постраждали 2 – господар помешкання та сусідський хлопець, якого травмували ударною хвилею. Обидва зараз у лікарні. Попередня причина інциденту – витік газу. У Броварах розслідують випадок, що стався в одній зі шкіл минулого тижня. 8-річній школярці раптово стало зле під час перерви. В неї зник пульс і зупинилося дихання. На допомогу прийшла шкільна медсестра. Саме завдяки її вчасним діям дівчинка вижила. Але тепер медпрацівницю намагаються звинуватити в неналежному виконанні професійних обов'язків. На чиєму боці правда, з'ясовувала Ольга Клюєва. 8-річну Софійку до цього медпункту приніс на руках учитель фізкультури. Перед уроком дитина раптово впала на підлогу. Вчителі, які кинулись на допомогу, кажуть, дівчинка не дихала і пульсу не було. Без свідомості дитина була. Прекратилось у неї дихання. Почала їй робити штучне дихання, рот в нос. Тим часом вчителі телефонували на швидку, але медики прибули майже через півгодини, хоча станція розташована зовсім неподалік. Як з'ясувалось, диспетчер переплутав адресу. Замість 306-го направив медиків у 36-й будинок на інший кінець вулиці. Чуть-чуть ліміт був нарушен, але, опять же, це в зв'язку з плутанням адреса. Тому що адрес, який був отриман бригадою, він знаходиться в одному кінці міста, а дійсний адрес знаходиться зовсім в другому кінці міста. Слава Богу, дівчинка жива, з нею все добре. Доки їхала швидка, шкільна медсестра робила дівчинці штучне дихання. Коли лікарі зрештою дісталися школи, дитина вже отямилась і почала дихати сама. Та під час доповіді про надзвичайну подію у Броварській раді депутати дійшли висновку, що медсестра неналежно виконала свої обов'язки. На якій підставі під час свого робочого дня медсестра була відсутня в своєму кабінеті, при тому, при всьому, що медичний кабінет, де вона повинна бути, був відкритий. Висновки депутатів обурили батьків і дітей, які були очевидцями. Вони стверджують, медсестра повернулася до кабінету, щойно дізналась про подію. І саме вона надавала дитині екстрену допомогу. Ми зразу ж побігли за медсестрою. Медсестра прийшла швидко, навіть минути не пройшло. Забирали дітей. Якраз в цей період закінчилось 5 уроків і забирали дітей. Достатньо багато і з мого класу, де мій дитинок вчиться, свідчили, що Єлена Анатольовна була на місці. Як повідомила шкільна медсестра у медпункті. Від початку навчального року були відсутні медикаменти для надання екстреної допомоги, попри те, що відповідну заявку вона подала директорові школи ще у вересні. Мене цікавило це, для невідкладної допомоги, оці ліки. Тобто у вас не було їх? Оціх не було. Мені ці ліки дали на наступний день після того, як з дівчинкою це трапилось. Попри численні запити, жодних коментарів від директора школи ми не отримали. Ольга Клюєва, Андрій Юрковий, новини, телеканал «Інтер». У нардепів останній пленарний тиждень у цьому році. Та законопроєктів на ці 4 дні залишилося чимало. Що мають встигнути до Нового року, обговорювали на засіданні Погоджувальної ради. Там побувала Лариса Зубенко.
Цей тиждень для народних обранців стане останнім пленарним у 2018-му. Розпочати роботу нардепи планують із розгляду питань нацбезпеки та законопроєктів щодо аграрної політики. Апарат відібрав ті законопроєкти, які є об'єднуючі, тому я сподіваюся, що ми зможемо мати по кожному з них результативне голосування. І сподіваюся, що як усі попередні тижні Верховна Рада України цей тиждень буде працювати дієво і ефективно. Одне з головних питань – продовження або ж відміна мораторію на продаж сільськогосподарських земель. Більшість фракцій за мораторій стверджують, в Україні не можна створювати ринок землі, поки більшість населення не має грошей на купівлю паїв. Український уряд, українська держава не створила умов і обставин, щоб український фермер, український селянин міг спокійно купити свою землю на ринку. На превеликий жаль, це зроблять тільки ті, які мають чорну готівку в Україні, і селяни стануть кріпаками. Є також пропозиції щодо закону про утворення військової поліції в Україні. Нині її функції виконує військова служба правопорядку. Перший віце-спікер парламенту сподівається, що міжнародні партнери й надалі підтримуватимуть санкції проти Росії. Президент України передав всі списки тих ФСБшників і кораблів російських, які брали участь в захопленні українських суден, для того, щоб проти них вводилися секторальні санкції. Ну а сьогодні на сесії Генеральної асамблеї ООН буде проголосована резолюція щодо мілітаризації Азовського і Чорного морів. Також в останній робочий тиждень цього року нардепи планують розглянути декілька юридичних законопроєктів, зокрема щодо адвокатської та приватної детективної діяльності. Лариса Зубенко, Максим Чеблін та Володимир Самченко, телеканал Інтер. На Буковині правоохоронці викрили виробників амфетаміну. П'ятеро місцевих жителів виготовляли психотропи у себе вдома, близько 3 кілограмів наркотиків щомісяця. Готовий товар збували наркодилерам. Під час трусу в ділків знайшли майже 150 грамів амфетаміну та 2 кілограми канабісу. Четверо підозрюваних під вартою, один під домашнім арештом. Затриманим світить до 10 років за ґратами. У Києві затримали групу квартирних злодіїв. В одному зі спальних районів столиці поліцейські побачили, як двоє чоловіків підсаджують у вікно третього, а той згодом виносить з помешкання цінні речі. Впіймали крадіїв біля під'їзду. Усе награбоване, це майже 7 тисяч доларів, коштовності та техніку вилучили. Як з'ясували правоохоронці, всі затримані – уродженці Одещини. Двоє з них уже мали судимість за схожі злочини. Жителі села Джамка на Кіровоградщині просять владу відбудувати їхню музичну школу. У вересні там почав руйнуватися дах і приміщення визнали аварійним. Учні відтоді з інструментами поневіряються по закутках звичайної школи. Олена Бринза продовжить. Це відеозвернення записали батьки, діти та викладачі музичної школи в селі Аджамка. Їхня мрія – зберегти музичний заклад у селі та відбудувати колишнє приміщення. Просимо, будь ласка, допоможіть врятувати музичну школу заради дітей і їхнього майбутнього. У нас більше 50 дітей, куди навчаються і повинно мати рівні можливості з усіми іншими дітками. Маленька кімната, клас праці, спортзал або підсобка. У цих закутках вже кілька місяців туляться учні музичної школи. Зараз наша музична школа знаходиться в загальноосвітній школі. Тут нам дали, виділили ось кабінети. Ну, звичайно, це кабінети не пристосовані для музики і музичних занять. У музшколі навчається понад півсотні дітей, та належних умов для повноцінних уроків зараз немає. В таких умовах, звісно, незручно займатися, тому що це клас трудових класів. І у них тут уроки, і ми приходимо, у нас на час дня, і ще тут діти займаються в цьому класі. Нас в цьому році хотіли дуже багато дітей записатися на гітару. От, і так вийшло, що я відмовила, тому що, я ж кажу, із-за таких трудностей, що такий стан, нам сказали нікого не брати, ніяких спеціалістів, а діти довго ходили, питали, коли ж, каже, буде гітара. Майже півстоліття музична школа пропрацювала ось у цьому приміщенні, а у вересні тут обвалилася балка. Тепер потрібно робити капітальний ремонт покрівлі, коштує це понад 2,5 мільйони гривень. У сільраді кажуть, якщо лагодитимуть лише власними силами, будівництво затягнеться на роки. Сподіваються лише на допомогу благодійників. Тому ми маємо надію і стукаємо в усі двері, які тільки можливі,
І маємо надію, що ми її відремонтуємо, тому що є діти, і діти хочуть навчатися і мати культурний розвиток. Допоки дорослі шукають допомоги у відбудові приміщення, маленькі таланти вчаться музики навіть у таких скромних умовах. Адже попереду виступи на всеукраїнських конкурсах. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. У столиці відбувся доброчинний стендап-вечір iCharity. Відомі українські коміки безкоштовно розважали гостей, а наприкінці заходу організатори влаштували аукціон. Які лоти знайшли своїх господарів і на що витратять зароблені кошти? Далі в сюжеті. 332 тисячі гривень. Саме таку суму вдалося зібрати на аукціоні під час доброчинного стендап-вечора iCharity. Усі кошти направлять тим, хто цієї зими найбільше потребує тепла. Ми, безусловно, гордимося тим, що взагалі сьогодні прийшло таке велике кількість людей з відкритими серцями, готові допомогти діткам. Ми зібрали достатньо велику суму сьогодні, і, опять же, за це велике дякую нашим небезразличним гостям. Завтра вже ці гроші поїдуть і відправляться в дитячі дома на покупку, вірніше, теплих речей. Організатори кажуть, у дитячі будинки усі подарунки повезуть особисто. Адже окрім теплих речей, напередодні свят мають ще чимало сюрпризів для малечі. Перший вже дитячий дім, який ми посітимо, буде 19 числа, прямо на цей святий праздник Святого Ніколая. У моєї дочки є 3 роки, якраз день народження. Ми зберемося, всі наші дружні компанії, ми поїдемо в перший дитячий дім. І будемо радувати діток. Ми підготовили багато сюрпризів, аніматорів, шоу. Це буде не тільки теплі речі. Ми їм почитаємо, ми з ними поіграємо, навіть, може бути, сніжки, слюбимо сніговика і так далі. Ми, в першу чергу, подаримо свою любов. Серед лотів – боксерські рукавички Віталія Кличка, футболка від Андрія Шевченка та м'яч з автографами збірної України. Хтось став власником картин від зірок шоу-бізнесу, а дехто придбав зустріч з відомими людьми. Я сьогодні привела на аукціоні 2 лота. Це обід з міс Вселенною і обід з Поліною Лагуновою. Я, наприклад, займаюся бізнесом і розумію, що я можу, мені є можливість вложити свою допомогу фінансову, навіть таким образом. Я, як мама, розумію, що це дуже важливо. Уже сьогодні організатори почнуть купувати теплі речі, які відправлять у 77 дитбудинків по всій країні. Там вони зігріватимуть понад 4 тисячі дітей. Оксана Григорєва, новини, телеканал «Інтер». Нове голосування британського парламенту щодо угоди про Брекзит відбудеться після 13 січня. Про це заявила прем'єр-міністр Тереза Мей. За тиждень до процедури парламент відновить дебати, очільниця уряду підкреслила. Якщо він відкине цю версію документа, то іншої вже не буде. Нагадаю, голосування щодо угоди про Брекзит мало відбутися 11 грудня, проте Мей його відклала. Офіційна дата виходу Великої Британії з ЄС – 29 березня наступного року. Масштабна пожежа на нафтовому заводі в Бразилії поблизу столиці напередодні по обіді зайнялися кілька танкерів. Одна цистерна вибухнула. Як наслідок, вогонь охопив ще 6 резервуарів. Вони згоріли дощенту. Полум'я вдалося ліквідувати за кілька годин. Постраждалих немає. Причини займання наразі встановлюють. Ізраїль готується вперше відправити на місяць безпілотний корабель. Напередодні в апарат урочисто заклали цифрову капсулу часу. 3 диски з інформацією про ізраїльську історію та культуру, дитячими малюнками та піснями. Запуск корабля планують провести у перші місяці нового року за допомогою ракети SpaceX Falcon 9. Бізнес на клонуванні у Китаї набирає популярності. Генетичне копіювання домашніх улюбленців. Свого двійника здобув зірковий песик Джус. Чи схожа копія на оригінал? Дивіться самі. У Китаї песик Джус – місцева знаменитість. У резюме 9-річної 4-лапої зірки – ролі в десятках кінофільмів і рекламних роликів. Цуцик поруч із вухастим актором – його клон. У Джуса є цілий фан-клуб. Це частина інтелектуальної власності, що має соціальний вплив. Ми хотіли це зберегти. Джуса кастрували ще в юному віці, тому щоб отримати потомство від знаменитості, власник вдався до клонування. Побачити обох Джусів, оригінального та двійника, вдалося журналістові Рейтер. Джус був бродячим псом, якого підібрали на вулиці. Це просто дворняга, а більшість клонованих собак – породисті, що й кинуло виклик лабораторії.
До справи взялася перша в Китаї біотехнологічна компанія, яка надає послуги з клонування домашніх улюбленців. Для процедури використали зразки шкіри з живота Джуса. На те, щоб виокремити ДНК і підготувати запліднену яйцеклітину з його клоном, пішло лише кілька тижнів. Перші спроби приживити клон у сурогатної собаки породи бігль були невдалими. У серпні ж зусилля увінчалися успіхом. За кілька місяців цуценя клон передали власникові під час невеличкої церемонії. Тоді ж двійника познайомили з оригіналом. Щойно його занесли, він здався мені схожим на мого Джуса. Той був лише трохи старшим, коли ми його підібрали, і мав точнісінько такий самий вигляд. Поки що клонування тварин у Китаї юридично перебуває у так званій «сірій зоні». Немає законодавства, яке б чітко регулювало цю сферу. Однак у компанії запевняють, що влада на їхньому боці, і невдовзі індустрія клонування братів наших менших сягне свого розквіту. У Китаї ринок клонування матиме велике майбутнє. Дедалі більше власників тварин хочуть, щоб їхні маленькі друзі якомога довше були з ними. Однак поки що цей бізнес лише починає розвиватися. Тим часом власник Джуса тішиться, що тепер у нього двоє однакових улюбленців. Друзі жартують, що це найдорожча бродяжка у світі, тому ми будемо дуже обачні в догляді за ним. Клонові Джуса зараз 2 місяці, і, за словами власника, щодня песик стає дедалі більше схожим сам на себе. Ірина Іванова, новини телеканал Інтер. У США суд зобов'язав браконьєра щомісяця переглядати мультфільм «Бембі». 29-річного Девіда Беррі-молодшого звинуватили у вбивстві кількох сотень оленів, і суд засудив зловмисника до 1 року позбавлення волі та примусового перегляду відомого мультфільму Діснея. За його сюжетом, матір Бембі вбили мисливці. Суддя сподівається, це пробудить у браконьєра співчуття. Морський слон здивував відпочивальників у Новій Зеландії. Незвичний гість уподобав собі місце на пляжі в Окленді, вдоволено потягувався та позіхав. Побачити морського слона у цьому регіоні – велика рідкість. Переважно ці тварини населяють субантарктичні острови. Людей попросили триматися від прибульця на безпечній відстані. Ось такі сьогодні новини. О 12:00 в цій студії працюватиме мій колега Олександр Васильченко. Гарного вам дня!